Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось автокран на базі ЗІЛ-130 АК-75В. Цей ЗІЛ випускався з 1961 до 80-х років. Кран мав вантажопідйомність 7,5 тонн на базі ЗІЛ-130. Привід механізмів механічний. Ось такий кран, модельку такого автокрана ми сьогодні і подивимося. Виробник Автоісторія. Ось АК-75В на базі 130-го ЗІЛа. Ось така коробочка. Готована. Тут масштаб. ЗІЛ. Знизу. Так, з того боку, які ще йдуть, є модельки в цій серії. Пожежні, БТР, К-700. Відповім зараз наш ЗІЛ. Такому блістері. Ось такий блістер. Опанатує з того боку, що з того. Ось такі фіксатори. Зараз ми їх. Розкриємо. І половинки. Оглянемо його. Це в мене перша моделька ЗІЛа 130-го з запізненою облицьовкою радіатора. Там вже маю кілька ЗІЛів, але всіх рання облицьовка, а тут пізня. Ось кабіна така темно-сіра, можна сказати, така сіро-голуба, яка така блакитна. На дверці номер 335 є. Так, світлотехніка йде окремими детальками. Фари, надфарники, повороти, повторювачі на крилах поворотів. Окремі детальки йдуть. Щітки лобового скла, дзеркала бокового огляду, окремі детальки. Ззаду стопи також окремі детальки. На кабіні ручки, на дверях також окремими детальками йдуть. Салон всередині, сидіння коричневого кольору, кермо і все решта прилади чорного. Там саме панелька приладів сірого кольору, а вони пофарбовані чорним і білим, там є прилади, якщо вам буде, можливо, видно. Ось там. Ось так, чуть-чуть, щось трішечки видно там. Ось. Так, кабіна металева, а все решта пластмаса. Де знизу подивимось. Тут імітація двигуна, газовивідна система. Срібним кольором зроблена, профарбована. Все решта чорне. Видно задній міст, кардан. Щеплення вон є, все видно. Тут запасне колесо ззаду.
фаркоп є. Досить гарно пророблений низ. Тут є напис, пише АК-75. АК-75В на базі 130-го, 1 до 43 масштаб, Маркун Тойс, Made in China. Так, давайте подивимось кран. Сам кран тут рухомий, він обертається, але я просто не хочу зараз знімати, тому що тут оці ниточки, що імітують трос. Вони заклеєні, переклеєні до переднього бампера. Тут щеплено їх зняти так не можу, а не хочу рвати. Ну, тут все заклеєно, тут на коліщатах, ось тут вони заклеєні, то їх неможливо хіба відривати. Ну, тут зроблено таке з'єднання, справжнього крана воно тут розкручувалось і можна було подовжити стрілу там ще на кілька метрів. Ось. Тут на крані є напис, що біля лінії електропередач не можна ставити його. Вікна обведені як в кабіні, так і в крана чорною фарбою, що імітує ущільнювач вікон. Тут є фара вгорі на кабіні крана, ручка дверей, і щоб залазити в кран, окремі детальки, і щітка на склі кабіни, також окрема деталька йде. Тут ще є напис «Не стій під стрілою». Всередині в крані в кабінці сидіння коричневого кольору, два важелі є чорного кольору. Ось вам буде видно тут ці важелі і сидіння. Ось тут також намотані ці ниточки, але не дуже так акуратно, але колись, можливо, щось трошки перероблю. Но зараз поки що не буду чіпати. Тут всі на цих коліщатках вони заклеєні нерухомо. Ось тут і ці опори імітаціями також заклеєні всередині. Оці підставки під опори, то вони вилиті разом з основою. Тут також є напис «Бережи з поворота крана», «Не стій під стрілою». Ну, тут все рухомо, просто нитками скріплено. Ось тут він так виглядає. Так. Тут бак за кабіною, паливний бак. Колісні диски зроблені досить гарно, передні, так і задні. Гума досить гарна. Тут навіть візерунок тут збоку є, номер моделі шини, розмір, тут все є написано. Гарна гума. Щось не видно в той фокус. Добре, не спрацьовує. Ну, кран мені сподобався. Такий варіант модельки старого крана 60-х, 70-х років. Ось.
Ось такий кран. Я вже придивлявся до нього кілька разів. Він тут появлявся в продажі та зникав. Тепер він як появився, цей раз я його вирішив придбати. Передні колеса тут кріпляться окремо кожне. Тут немає такої осі, як все. А воно окремо до передньої балки кожне колесо. Це тут, а це там. Нам буде видно, як вони кріпляться. А ззаду то йде вже вісь. Колеса крутяться разом, обертаються. Така досить непогана моделька. Тільки тут от трішечки з нитками тим вони неакуратно зробили, що імітують тероси. Ну це можна виправити. Якось при нагоді буду мати настрій, час. Треба буде цим зайнятися. Давайте його подивимось ближче. На цьому будемо закінчувати огляд. У нас був на огляді автокран АК-75В на базі ЗІЛ-130. Дякую.